Ці бездомні собаки стали головними героями нового експерименту в Таїланді. Їх хочуть перетворити на сторожових псів, які стежать за порядком на вулицях. Це піде на користь не тільки людям, а й самим тваринам, оскільки тайці бродячих собак не вельми шанують. Ми вважаємо, що бродячі собаки не відрізняються від домашніх. Нам захотілося придумати щось, що покаже, вони можуть бути корисними. Люди побачать, що бродячі собаки можуть бути нічними сторожами. На собак планують надягати розумні жилети. Вони мають спеціальні кишені, у які вкладають камеру і сенсори. Вони вмикаються, коли собака починає гавкати. Зображення і сигнали з них передаються на пульт чергового поліції в режимі реального часу. Наш задум – показати, як творчість і технології можуть іти пліч-опліч і допомогти розв'язувати проблеми громадян або всього суспільства. Планується навчити бездомних собак гавкати, коли вони бачать підозрілих людей або бійку, чи, можливо, пожежу. Захисники тварин вітають новий проєкт, але кажуть, розробки поки що перебувають на ранній стадії. Зараз рано казати, наскільки корисні жилети. Ми не знаємо, як вони працюватимуть, чи працюватимуть правильно. Раптом камеру буде закріплено не під тим кутом. Це шлях проб і помилок. Проєкт стартував у березні, однак тестувати почнуть лише після того, як фахівці вдосконалять розумні жилети.